А вже більше ніж півроку стрімлю на Твічі, і там назбирали смішні моменти, доволі смішні моменти, якими би я хотіла поділитись в одному відео. Якщо вам сподобається такий формат відео, обов'язково напишіть про це в коментарях, щоб я більше збирала такі моменти. Будуть незрозумілі нюанси, я їх обов'язково поясню. Тому приємного перегляду! Так, зараз буде Red Dead Redemption 2, і я колись починала стрімити англійською мовою, тому тут буде англійська мова. Дивіться на коня і зверніть увагу, що з ним сталося. Shit! Did you really have a story? The horse is alive. Oh, oh, you did it. Oh, oh. Не зайч. I gotta get some scrap. Something here. Oh. Oh, mister, you... I thought I was gonna be... Oh, girl! Oh, I thought I was gonna be a girl. Gunner. Who is Gunner? You can take whatever you want from my pack for saving me. Oh. Gunner. Померли. Nice. Я не це хотіла. Боже. Я вибачаюсь, я збавлю звук. Мене просто іноді дуже дивує ця гра. Ні, воно не допомогло. Бу, ти прийшла. Тьом, а що з челом? Чел застряв. Так, він їм дасть. Так. Що сталося? Йому пощастило. Він біг то бігти до фінішу. Зараз буде GTA і та місія, яку ми проходили більше 7 раз. Тільки тому, що ми її не могли нормально спланувати. Легалайз як ніяк. А що мені робити? Ага, ти будеш водієм автобуса? Ні. Нормально, блядь. Значить, чекаємо інших. І хто нас повезе? Я можу сісти за руль? А ти не пілот, ні? Ні. Це просто така форма, блядь, як пілота. В неї інше завдання, альо. На натурі. Красавчики. Інспект, защитлюк? Ні. У неї те завдання. Те? А, слава Богу. Угу. Приїхали, сіли два в автобус. А хто ж має збивати вертольоти, які в мене будуть кусти? Ніхто. А чо? Хто ж мав бути? Он супермяв. На літаку зараз он літає. Ну так да, супермяв, ну треба... Допомога, мене ж типа будуть збивати, ти ж мене прикривав, хтось мене має прикривати. Та ні, це не смішливо. Це жаль. Не знаю. Ну ладно, коротше, за мною то пострибіть летить вообще пісня. Я не знаю. Лена? Да. Лена. Але так, повинна бути дві людини. Так, в неї форма, до речі, хтось має бути. Погано спланували. Щось дуже погано спланували. Лена поїхала в тюрму. Це піздець. У мене ракетами літають, як я від нього діру. Все, мені піздець. Команда заєбісь. У нас спроб дохуя і більше. Хто вже вмер? Я супермяу збив. Можна мене буде приходити цю місію, будь ласка? Коротше, десь 7-ї спроби ми вже дійшли до кінця, і мені залишилось тільки посадити цей гелікоптер. Попробую на млок їжати. Та, блін.
Та вона летить вперед. Воду приймеш? Якщо воду приймеш, воду просто, так, воду просто посади його. Ти не мреш. F спригнути. Я не можу вийти. F. Виходь, F. Не виходить. Можна було вийти з вертика. Це з самого початку. Так? В машині кава стоїть. Ти бачиш? Клас, у мене в машині кавуська стоїть. Кава. Кава. А ти натисни ледь кілька разів. Перейди на режим від першої особи. Краще буде видно каву-то. Диви. Кава із мака. Блін, як вона їде в цій машині, не видно нікого. Називається Cup to Go. Так, так. Cup to Go, не кава. Правильно, вірити не треба. Да. Колесо пробити, вона на каву дивить. А, колесо пробити? А що з колесо? Що з колесо? Блін, а як? Візьми мене. Та ізі, давай. Apartment приїду, options. Чи що, чи про що ти? А. Риба. Це інвайти, блядь. Ай, боже. Та ізі. Давай. Приїжджай. Вправо. Та все вже. Дось. Я попросила у друга подарувати мені тачку в GTA. Вот. І вона мені не сподобалась. Блін, давай тільки не таку розову, а більш світлу якусь розову, бо мені такий розовий не подобається. Єбать, блядь. Ти що, охуєла, блядь? Дякую, до речі, я їй зараз свій гаражик завезу, звісно. Та мені вже дохуй. Хай буде. Вже своє слово сказала. Та ви бачили, що він мені купив, я такі машини не люблю. А як, почекай, а де мій гараж? Фу. Бля, ти сказала сама рожевий. Є світліший рожевий. Я вахую. Ой, так. Скажи, хай Стезі не вий... 10 мільйонів поля в Стезі не вий... Окей. А як же припаркувати свою машиночку розовеньку, красиву? От, любимого. Ух ти! А мене тут чекає дуже гарна машина. Що відбувається? Я твою роз'їбав. Нащо? Та ну мені не сподобалось, блядь. Чого? Ти хуйово знає, блядь, бісить нахуй. Як ви знаєте, в GTA Vice City існують чіткоди. І один із них — це на прискорення самої гри. О! Пішла швидкість. Ой. Треба звикнути. Ой, та йо, як же швидко. Та блін, спідраним. Та дайте приїхати, боже. Походи, скоро взорвусь. Почекай, це з самолітиком, чи що, з вертольотом? А, ні, це не... Так, як сповільнить? Як сповільнить, бо я тут не зможу так швидко. Хоча, давай, ладно. Так, швидко. Так, їх треба було побити. Так, добре, ну тепер вони всі побились. Ой, а є якийсь чіткод на бронежилет? Ай! Дайте мені чіткод! Офспід, зараз. Мене майже добили! Чіткот не спрацював! Ой!
Тігрі мають забрати на гелікоптері з острова. Хто не успів, тот опоздав. Ну, я не встигаю. Я не встигаю, блін. Я не допригну. А, куди ти позвали? Так. And now you'll become the little mermaid. I'm becoming a loser. Mermaid. Wow, rude. Прошу. Кат, прошу. Ой, я померла. Я катнула парашут занадто швидко, занадто високо. Oh, the first Dark Souls game. The second was interesting. The third one didn't really keep my attention. А що делать? Як полікуватись? Giving up. Я гівнапнулась чуть-чуть. Вони не в будинку. А, бо тут інший будинок. Так вони в будинку? Why? Боже. Що? Опачки! Бля, я зараз вмру! Що все взривалось? Ні. У нас топ-3, у нас топ-3. О! It takes two. Ти вже запустила? Я зайду. Не витягну, там і залишу. It takes two. Я війду. Я його не витягну, там і залишу. Я його там і залишу. Все? Доспівав? Все. Доспівав. Так, добре, запускай гру. Одночасно нам треба стартанути. А, тут? Ну, тут? Давай ти тут почнеш, а я тепер піду на ту другу платформу. Раз, два... Що ти як справи, що грали? Єбать ти слажений просто. А, грали. Є! Я нажала Є. Я нажала Є. Так, да, тільки не хватає часу. А, все. Давай. На свою платформу. Бігуам! На яку платформу, блін? На свою платформу йди. Давай, платформа. Стезен сказав, що управління цим літачком все одно нічого не дає. А, по**й, він урону ніякого не дає. Майже. Спізді трошки, не буває. Якраз на цьому моменті. Блять, кому ви вірите взагалі? А. Просто вона, блять, залетіла до мене в холодильник, блять. Пришло нахуй, блять. Все, давай, блять. Що здесь, блять, происходит, блять? Ласка, закліпуйте. Так, коротше. Що я парюсь? Мені треба подумати, куди мені. Бо я щось не розумію, куди нам зараз. Ага, все. Так, мені здається, я там, де треба. Все, я намалював картину. А, ні. Блін, я не там, де треба. Не домалював. Не домалював. Resize the urge to draw a pen. Ну тут нічого нема. Ще треба бігти в ту сторону. О, що тут? Блять, шедевр! Пікассо! Пікассо! Джобборд треба комплітнути. Блоуджоб треба комплект, ну я не зрозумів, що це таке? Джобборд. Блоуджоб комплект. Відробила так, знаєш, ну типу пошліфувала апарат.
Таке, blowjob completed. А що стало? Ну то просто blowjobник. Blowjob не completed, і все, і попадали. Чого я ще так говорю? Тепер раком, тепер, тепер раком стало. Суперня вже раком стала до мене, прям. Невиконаний блоуджоб. От я бачу ще цей. А, супермяу теж впав, прикинь. Оце ми норм. Мяу. А що ви цією фігнею не будете відхилюватись? Я вже норм. А ще ти? А ще ти були повні. А-а-а. Я не знаю, що... Блоуджоб. Це бонус? Ти з собою носиш банку? Угу. Це твоє для яке питання? Наркомани. Наркомани. Дракомани. О-о-о-о-о. Это те, которые говно дракона нюхают? Ага. Зрос. Під губу драконяче говно ложить просто. Втирають. Драснюс. Драснюс чисто. Делает скид. Коли в Фортнайті помирає напарник, від нього залишається карточка, завдяки якій його можна оживити. А так як там було слизько, карточку було тяжко взяти. Заріжем курицю. На що різати? Ще одна. Давай. Пум. Там що робиш, дай. Що куди ти несеш? Куди ти з нею з тої куриці? Вона що, то темне животне у тебе? Та я літати можу. А, реально? А я також можу? Так? Да? Я не знала, дай сюди курицю. Не дам. Дай курицю. Огонь. На F натисни. На F? Щоб спіймати. Так. Та не бий, лови. Та дай ж... Ой, настріляю. Wow. Чого ми увліклись курицей? Чутка. А де? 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 Wow, курицю, ой. Я курицю вбила. Наш. Та я думала, то той чел. Я... А-а-а. Юля, ти тут? Подивись на це. Це вор. Так давайте я приєднаю. A few moments later. Нам зону не треба? Перевернути екран, нічого не працює, не спрацьовує. Так, коротше, я йду в того. Бажаю тобі щастя, здоров'я і наснаги. Головне, щоб струя пішла так, як треба. Щоб не кровила. Трималася центру унітаза. В ці
цій грі суть, що хтось має намалювати малюнок, в нього на це достатньо часу, а потім цей малюнок комусь приходить, і за менший час йому треба його відтворити. Потім той, який був відтворений, за менший час іде іншому, щоб той його відтворив. Ну і результат видно тут. Ну що, я, звісно, давай. Я посміявся. Хтось... О, бач, моє дуже просто відтворюється. Все хуже і хуже. Кожний раз. Оце вор, звісно. Часу не вистачило. Да, там все менше і менше часу давалось. Не погано. Вибачаю, що кашляю вам вушка. Тупо не вистачило. Що? Я ж кажу, там менше часу кожен раз. Просто трубка якась. Оце жорстко, це відтворити було просто... Оце ор, оце дуже орно. Він навіть нормальний член не міг. У мене вже жопа з цигаркою вийшла. Ну типу, як можна було не намалювати член, я не розумію, це найпростіше. Та я вирішив намалювати його. Я знаю, Make It Meme, я знаю, просто, ну... Так там яблуко, яке яблуко? Там член. О, Make It Meme, дуже класно. Реально, давай в Make It Meme підемо. Диви, який гарний малюнок. Ну так, малюнок-то гарний, але я не знав, що мало часу і якусь херню намалював. А в тебе взагалі що? Сектанти якісь зле з'явилися. Я не можу. Ну, давай, ще раз покажи це. Яка деградація пішла на ньому. А там навіть не два дерева було. Я плачу просто. Вже щось смить. Я не можу. Мені так смішно. Що, йдемо Make It Meme? Боже, я не можу... Lies of P. Там на початку гри нема якогось айтема, коли ти нажимаєш на клавішу R. І я так і не могла зрозуміти, що означає ця клавіша. Ну, мені підказали. Жопу тіш. А, на R жопу почесати. Ой, вибач. На R почесати жопу. Подарували Resident Evil Village. Я її дуже хотіла. Але я не знала, що я не вмію грати в хорори. Аж перетрусило, да це просто жесть якась. А, поняла. Чи цей трупік висить?
Я та я, щоб таке потрапило, я б там на місці скончалась від страху. Я скончалась уже навіть тут. Навіть тут скончалась. Це ще не саме страшне? Наступна гра – це фазмофобія. В ній ми маємо визначити, хто в цьому будинку привид, якого виду є привид. І коли привид починає нападати, двері у будинку зачиняються, і в тебе нема можливості з нього втекти. Тому я граюсь. Я не тут. Тут, не тут. Тут. Тепер дивись, мені не зайдеш. Страшно. Дивись, як захлопнеться перед твоїм. Тут, не тут. А тут, а не тут. Хі-хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі. Він загасив свічку, цікаво чи ні? Він загасив свічки, ми можемо тікати звідси. Що, все, закриті двері? Ні. Ні. Повезло, повезло. О боже, ви чули, як я хрущу, просто капець. Ну і наостанок тут точно треба пояснити. Суть гри в тому, що тобі приходить якесь брідове повідомлення від друга, і ти на це повідомлення маєш намалювати малюнок. Так само і ти придумуєш якесь брідове речення, і той на це має намалювати малюнок. І так по кругу. А, і я забула додати. На те брідове повідомлення, на яке ти намалював малюнок, хтось має вгадати, що ти намалював. І на те, що він вгадав, також хтось малює малюнок. Тому у одного малюнка є ціла історія. Цукерберг видали в Інстаграм. Якийсь голий. Видаляє інсту. А чого я? Не знаю. Якщо подобається такий формат відео, став лайк та пиши в коментарях. Па-па. Minds on a major label, while competition is enabled, cause their brains are getting stuck to white lines on the table, lyrics that I make, help me elevate over the petty, and cut weak styles into confetti, then I'm in the wind, like Andretti, away from the punks that want to front when they really ain't ready, so I keep my scope steady, ain't on them.